13 мільйонів та 24 підприємства, які мають борги перед своїми працівниками. В області прозвітували про заборгованість заробітної плати. Гроші винні не тільки ті, хто оголосив себе банкрутом, а й спроможні підприємства. Є підприємства-банкрути, які мають реальні резерви для ліквідації заборгованості заробітної плати перед працівниками. Зокрема, Полонський гірничий комбінат має такі резерви. Проте в цьому році вони не були використані. За всеукраїнським рейтингом Хмельниччина посідає третє місце з кінця за рівнем заборгованості. Цей показник називають прийнятним. Ми входимо в трійку лідерів в контексті боротьби з таким негативним явищем, як передусім заборгованість по заробітній платі. Я вважаю, що це дуже важливий показник, тому що саме через нього ми розглядаємо питання того ж самого надходження до бюджетів всіх рівнів. Щодо збільшення розміру заробітної плати, то області вдалося покращити цей показник. Він навіть вищий, ніж середній по Україні. В цілому, порівняно з січнем 2020 року, розмір заробітної плати збільшився на 1240 гривень або на 14%. В середньому по Україні зростання заробітної плати за цей період відбулося на 11,8%. Найбільше зростання зарплатні у 2020-му були у будівельній, сільськогосподарській, лісовій та рибних галузях. Працівники сільського господарства в цьому плані є лідерами, проте їхні нарахування є сезонними. Комбайнерів у вересні цього року становило 21 652 гривні. Найвищий розмір заробітної плати у вересні поточного року спостерігався у комбайнерів Віньковецького, Ізяславського, Волочиського, Шепетівського, Чеміровецького, Хмельницького, Староконстантинівського районів. Максим Посполіта, Олександр Саричев. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.